можливості продовжувати сесію не було жодної, тому була оголошена перерва на 10 годину 25 листопада. Достатній кворум є для роботи сесії. І оскільки міський голова сьогоднішнього дня на робочому місці виконує повністю свої повноваження, продовжує ведення сесії Світловодський міський голова. Якщо будуть в когось запитання стосовно протоколу, протокол розділяється на два дні. Рішення, які прийняті були вчора і проголосовані, підписує секретар міської ради як головуючий. Рішення, які будуть сьогодні прийняті, буде підписувати Світловодський міський голова. Так пише регламент і закон. Якщо в когось якісь сумніви, можемо обговорити. З цього моменту передається головування Світловодському міському голові. Дякую. Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Ну, так трапилося, що я був на лікарняному вчора, було розпочате пленарне засідання сесії, і вчора воно не закінчилось. То, згідно нашого регламенту, статті 6, я сьогодні буду продовжувати ведення нашої сесії, і сподіваюся, що ми її сьогодні закінчимо, я оголошу про закінчення нашої сесії. На сесії сьогодні в нас присутній помічник народного депутата Наталія Миколаївна Бут. За період мого лікарняного відбулось декілька подій загальнодержавного масштабу, і хотів би про них трохи поспілкуватись перед тим, як прийдемо до розгляду питань порядку денного. Перше, 21 листопада, третя річниця початку Майдану Гідності. Майдан Гідності, коли були розігнані студенти, і це призвело до того, що влада Віктора Януковича була усунута, і він ганебно втік до міста Ростова. До речі, сьогодні буде його пряма прес-конференція із нашою прокуратурою, де він буде відповідати на запитання, і сподіваюся, що якраз кримінальні справи в цьому році будуть доведені до суду. Це перше. На жаль, очікування суспільства українського і нашого Світловодського не виправдались. Оті зміни, які відбуваються в нашій державі, йдуть набагато повільніше, ніж хотілося би нам всім. Я думаю, що це наслідки геноциду проти нації Голодомору, яким ми будемо відзначати, вшановувати загиблих 29-33 року, якраз от сьогодні перший день. Потім війна, потім голод 46-го року, і це все наслідки певних психологічних змін нашої нації. Зараз народжується нове покоління, покоління молодих людей, які вийшли на Майдан, студенти, які не дали споплюжити вибір нашої молодої нації до Європи. І якраз не холодильник послугував причиною виходу на Майдан, а поплюження свобод вибору нашої молодої нації. Я дуже сподіваюся, що нашу країну і нашу громаду попереду чекає гарне майбутнє. У нас є все. У нас є досвідчена нація, є молоді люди досвідчені, але поки що немає, на жаль, умов, щоб ми могли швидко розвиватися і йти вперед. Я звітував 12 листопада в Палаці культури і розповідав про рік перебування на посаді міського голови. Нам є про що з командою розповідати. Прийшовши на посаду міського голови в прошлому році, на казначейських рахунках було 100 тисяч. Сьогодні 10,5 мільйонів гривень. 100 тисяч, 10,5 мільйонів. Ми зробили, не дуже гарно, але зробили багато доріг в місті. Ми поміняли кришицю. Ми відновили роботу зеленого господарства. Ми поставили пам'ятник Небесній Сотні. Це людям, хлопцям, які загинули під час Майдану Гідності. Є певні кроки вперед, і місто стає трохи гарніше. Сподіваюся, що це якраз є переломний момент, і ми разом з вами підемо вперед. І зможемо зробити гідне життя для наших дітей і онуків. Слово просить депутат Степанець, прошу. Шановні колеги, шановний пане голово, до мене звернулись два військових, один, який тільки відслужив, а один, який тільки що приїхав практично з фронту. І вони просили, щоб ми надали їм слово для звернення, чи, ну, просто вони дуже просили. От вони зараз... Надійшла пропозиція надати слово представникам нашого міста, які воюють на сході АТО. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія, працюємо.
Рішення прийнято. Прошу до виступу. Добрий день, шановні. Хто мене не знає, я представлююсь. Майор Зінченко Сергій Володимирович. Зараз я проходжу службу в місті Маріуполі, в Національній гвардії, в тій частині, яка з початку бойових дій, вона не перейшла на сторону сепаратистів, відстояла своє військове містечко, і тільки по команді старших начальників вони відійшли до аеропорту, зайняли оборону там і утримали місто. До середини 15-го року ця частина стояла в Широкіному разом, разом з Азовом і Донбасом. Підрозділи Азов і Донбас – це підрозділи цієї частини. Зараз іде війна. Кожен день гибнуть і калічаться наші діти. Наші діти. Кожен день. Вдумайтесь. Те, що показують по телебаченню, дай Бог, щоб воно було 1/10 правди. Якщо хтось отут скаже, що нема війни і там росіян нема, я запрошую. Я особисто запрошую. Я покажу, звідкіля беруться танки, звідкіля беруться гармати, як завозяться боєприпаси, пальне. Звідкіля воно береться? Хто його присилає? І за що? Бійці зараз настроєні. Якщо перша людина, перша особа в цій державі дасть команду, бійці піднімуться і підуть вперед. Підуть і змітуть все. Так, будуть жертви. Так вони і так кожен день є. Якщо кажуть, що нема погибших за день, то вони вмирають в госпіталях, поки везуть їх. Мені один міський депутат зробив зауваження, що я ходжу сюди на сесію, як на роботу. Зараз я в відпустці. Я зараз у відпустці. І мені дуже цікаво, що робиться в місті. Як ви працюєте? Вас громада вибрала, щоб ви працювали. Як ви працюєте? Так у мене складається враження, щоб тут активно працювали, треба спочатку поїхати туди подивитись. Хоча б недільку полежати в окопі. Щоб недільку полежали в окопі, постояли з хлопцями. Оцей мороз, в дощ. І тоді я подивився. У мене є люди, які були на Майдані з першого до останнього. І звідтіля з Майдану поїхали на фронт. З нашого міста також є Олександр Ковальов. Він активно приймав участь в Майдані. Зараз він уже 2,5 роки воює. Так от, виходячи з цього і поспілкувавшись, як ми на фронті кажемо з побратимами, хочемо зробити заяву. От. Прошу.
Доброго ранку, шановні депутати. Я Стеблина Віталій Миколайович. На даний час демобілізований, проходив службу в Збройних силах України, брав безпосередню участь в зоні АТО. У нас від імені побратимів, від нашого імені є звернення. Але, на велику жаль, в залі немає присутніх всіх депутатів. Хотілося б бачити всіх, щоб були в повному складі ви. Ну, що маємо, те маємо. Тому, шановні депутати, звертаємося до вас з єдиним проханням. Відкиньте свої амбіції та думку щодо зняття з посади міського голови. Ми попереджаємо, якщо це відбудеться, на площу міста вийдуть воїни АТО на підтримку мера. Деякі з вас вже давно записали його в зрадники. Але зрада – це коли ховаються в підвалах від мобілізації, в тому числі прикриваючись депутатськими мандатами. А коли людина, яка забезпечила теплопостачання в місті, не дивлячись на перешкоди, яка на протязі всієї російсько-української війни на сході України допомагала нашим побратимам і автомобілями, і спецтехнікою, продуктами харчування і іншим. Я єдине не можу зрозуміти, навіщо вам це? Всі адекватні депутати повинні розуміти, що після зняття голови міста по закону повідомляється ЦВК. І Верховна Рада України призначає позачергові вибори, але ці позачергові вибори проводяться виключно за рахунок місцевого бюджету. Ми декілька років тому вже мали таку перспективу. Тоді на посаді секретаря міської ради був Френкель Геннадій Юрійович. Я особисто був на початку заступником голови територіальної виборчої комісії, потім після відставки голови комісії, він пішов у відставку, я став виконуючим обов'язки голови ТВК. На цьому протязі багато рішень Центральна виборча комісія приймала. Були постанови комітетів Верховної Ради. Була постанова Верховної Ради про проведення позачергових виборів у місті Світловодську. Було 8 судів, 7 із яких ТВК виграло. Але всі ви пам'ятаєте, що в той час вибори в нашому місті так і не відбулися. Схилялося все на те, що немає коштів в бюджеті. Тому іще раз ми попереджаємо, відкиньте свої амбіції, будь ласка, і працюйте на благо нашого міста. Депутат Філаненко, запитання. Мене прошу. Дуже дивує. Скажіть, будь ласка, хто вас водить в оману? Хто розпускає чутки? Скажіть, будь ласка, хто з депутатів взагалі піднімав тему зняття міського голови? Я хочу сказати, що міський голова за свої помилки, які він повинен сам відповідати, відпрацьовувати, він пообіцяв, що він поверне свою комунальну власність. На сьогодні він його здав. Скажіть, будь ласка, хто, от конкретно, я ще хочу сказати до міського голови питання, хто відпрацьовує гроші? Чому йде така якась інформація негативна, що ми, депутати, я особисто кажу, жодного разу не підняв питання про зняття міського голови. Жодного копійки нікого я не взяв. Те, що ви кажете, шановні, те, що ви кажете, що потрібно дійсно якби побувати в окопах, давайте почнемо з міського голови. Те, що потрібно армії допомагати, скажіть, будь ласка. Я хочу, підождіть. Скажіть, будь ласка, ще. Ви кажете, в армії потрібно допомагати? Дійсно. Я проти 2,5 мільйона грошей виділяти на цю кришу. Краще армії допомогти. З чого взяли, що ми збираємося знімати депутата міського голови? Я не знаю. Вчора. Ви підніміть голову і подивіться в садочках, які криші. Будь ласка. Вчора ми були присутні, коли відкривалась сесія міської ради. І депутат обласної ради Каспаров особисто сам заявив,
що сьогодні, я відповім на питання, сьогодні щодо зняття мера нічого не буде. Звідки він взяв це, взагалі питання, Каспаров, що будуть знімати мера? Шановні друзі, давайте підемо по регламенту завтра, далі. А послезавтра? Шановні депутати, дивіться, сьогодні вранці мене дзвонить одна людина і каже, а що у вас там сьогодні буде відбуватися? На всіх збирають сюди громадян, созванюють. Тому що сьогодні буде відбуватися зняття мера. Так кажу, да не буде такого. Ні, я цього не скажу, чого ж я буду людей. Ні, та це слухи ходять, не буде такого. А щодо АТО, я вам зараз відповім на ваше питання. Ви тільки що... Філоненко, тихо. Ви мене звиніть, ну ви скажіть. Чого це Казарчук должен відповідати, а не ви всі депутати? Скажіть, год і 8 місяців ви проробили, 7 тисяч матеріальної допомоги отримали, зарплату отлічно отримали при Катенко. Ви стільки грошей в карман положили, стільки нас обікрали, що двойну оплату за електропалування не він должен платити, а должны з вашого карману. Вибачте, я відповім ще на одне ваше питання, те, що ви сказали, що якщо в АТО, ми згодні почнемо з мера міста. От я вам відповім на це питання. Ви особисто в зоні АТО, в любому, з гуманітарною допомогою, з чим, були? Ні. Ні. Не був. А мер нашого міста був і неодноразово. Шановні колеги, декілька цифр... Коли у мера 12 мільйонів доходу за рік, він може собі дозволити. Не рахуйте чужі гроші, Сергій Володимирович. Да, прошу. Ви кажете, що треба... Сергій Володимирович, я вам відповідаю. Ви кажете, що треба починати з мера? Ні. Треба починати з себе. З себе. Я хочу зауважити. Я був на пенсії 17 років. Я 17 років був на пенсії. Почалась війна. Я ходив в воєнкомат. Я був замвоєнком, знаєте. Я працював з першого дня 385-ту команду, піднімав, розповідав, що треба робити, все. Тоді ходив, казав, хлопці, призовіть. Командиром взвода, командиром батареї, начальником штабу, командиром дивізіону. Я це все пройшов. Мене військкомат не брав. І тільки коли Азов отримав гармати, я спитав. Мені сказали, підеш командиром взвода? Я кажу, піду. І пішов. І вже год і 10 місяців я знаходжусь там. Я себе починаю. Почніть і ви з себе. Я тільки що розповідав, як хлопці з Майдану пішли на фронт, а деякі прийшли сюди, сховалися і тільки поплюжать. Я можу лише... І користуються учасниками АТО на своїх виборах і все. Подякувати за вашу громадянську позицію. Ніколи я не використовував ні учасників АТО, ні то. Ваша громадянська позиція дуже чудова. Я згоден. Шановні друзі, я скажу дві цифри зараз статистики, потім надам слово Веремієнко. Так от. 467, я перепрошую, зниклих безвісті на Сході, 467 громадян України і 108 у полоні. В застінках сепаратистів. Це наші з вами земляки. Я дуже хотів би, щоб ми об'єднали наші зусилля на розбудову країни і нашої Світловодської громади. От що мені не вдалося об'єднати депутатів. Не знаю, може я поганий політик, може не вмію домовлятись, якось грати в політику. Ну такі, як є, але вчуся. Ви ще декілька слов скажете? Да. Прошу. І ще одне. Якщо хтось скаже, що мені вік не дозволяє, я йому не повірю. А знаєте чому? Мені більше 60 років. І я на рівні з пацанами, з хлопцями, з дітьми, з онуками навіть своїми. Я отам, на передовій. Так що... Сите життя на пенсії
поміняв на окоп. Депутат Веремінко, я скажу, пенсія непогана. І можна було сидіти і ховатися, як деякі роблять. Прошу. Запитання? Будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Ви знаєте, товариство, зараз прозвучали слова щодо співчуття майданівцям, щодо співчуття Небесної Сотні. Але я хочу сказати, що під час студентського розгону саме я студенткою була, саме тоді під час студентського розгону. І саме я тоді потерпіла від Беркута, саме я потерпіла від того режиму. І може ви і не повірите, але мені байдуже, я хочу сказати те, що я хочу сказати, що те, чого ми добивалися на Майдані, воно не реалізувалося взагалі. І я зараз в статусі депутата намагаюся зараз боротися за правду, добиватися тої ж самої дороги, тієї ж самої, щоб прибрали теж сміттєзвалище біля дітей. Намагаюся добитися правди, але немає, немає результату, немає взагалі... Правди немає. Немає взагалі органи виконавчої влади. Вони не роблять того, що обіцяють. І зараз дуже голослівно говорять про Небесну Сотню, про Майдан. Дуже вони вміють на цьому. Я хочу єдине, що сказати, що в цьому залі є такі депутати, які були майданівцями. В цьому залі є такі депутати, які були кіборгами. Я хочу сказати, щоб ви не перетворювали в це просто і не опускалися до тої межі, коли тут вирішується, хто кращий, хто гірший. Я гадаю, що люди все бачать, я гадаю, що вони дивляться відео, я гадаю, що вони бачать, що робиться в місті, що не робиться в місті. Я гадаю, що виборці мої на моєму окрузі теж бачать, наскільки важко зараз добиватися цієї правди. І хоча й був Майдан, але все рівно нічого не змінилося. Це в мене коротка така репліка. А зараз я хотіла, що стосовно наших подій, що стосовно подій Голодомору, я вас запрошую, всіх мешканців, саме в четверту суботу листопада, запрошую всіх згадати жертв пам'яті Голодомору на 12 годину завтра біля пам'ятника жертв сталінських репресій. Дякую. Товариш депутат, у мене до вас вопрос. Скажіть, будь ласка, по факту, що ви зробили для людей не тільки в цьому залі, а по факту, на своєму округу? І хто вам мішає? Да, і хто мішає? Що робити? Да. Пожалуйста, відповідьте прямо, от я зробила те. Не треба, я приходити не буду, я на своєму окрузі. І я на своїй території. А ви зараз всім скажіть по факту, що ви зробили на своєму окрузі. Пожалуйста, відповідьте. Громада? Простіть, громада. Ми розчаровані органами влади вищого ешелона. І всі надію покладають на органи самоуправління, на вас, депутатів, і на мера. Разом з яким ви повинні збільшувати... Всі відповідати повинні. А я вам прийду приклади, коли ви проти збільшення бюджету. Да, ми не можемо зараз сидіти, поки ви знаєте, і дивитися, ви Пономаренко, можете щось гавкнути проти мене. Ви за то, я читав з газети інформацію, ви за то, щоб аудит сократив. Аудит дав бюджет 1 400 000 гривень. Мільйон. 600 попередини. Так? В газеті є? Є. Я на вашому місці по договорним засадам набрав би аудит, провірив би всі термін місяця, всі комерційні структури. Набрав би бюджет не мільйон, а 20-30 мільйонів. І потім сказали аудиту, знайомим по договорам, спасибі, виплати їм по 5 тисяч, а 10-20 мільйонів ви з вами згодні, я теж за це. Я таку пропозицію давав, щоб... Я за це. А інформація,
А у мене таке. Ми громада і маємо право контролювати вашу роботу і міського голови. Ваша робота, от отчитайтесь перед громадою, що ви зробили на своєму округу. Алім Васильович, законник, він не буде ляпати язиком, як шановні друзі, багато з вас тут ляпають. Я пропоную ще два депутати просять слово і потім перейти до розгляду порядку денного. Так чи ні? Прошу. Стосовно, що зробила я і що стосовно, що зробила фракція, обов'язково в нас буде звіт. Попередньо ми зробимо анонс, щоб всі знали, і також ми вас запросимо. Стосовно свого округу і що зробила я на своєму окрузі, то я можу з певністю сказати, що завдяки мені і мешканцям міста ми завадили закриттю 10-11 класу і в подальшому закриття 9 школи. Стосовно, що я зробила ще, то це мені довелося трьома сесіями вибороти право, щоб біля 9 школи зробили дорогу. І це мені доводилося ініціювати позачергові сесії, ініціювати на сесіях вносити в порядку денному це рішення, тому що наскільки було такий супротив був, що я навіть не усвідомлювала, що діється в нашому залі, чому так все важко робиться. Стосовно ще, що я зробила на своєму окрузі за цей період, встановлено було зупинку, яку вже роками не було встановлено. Ще й за попередньої влади мешканці зверталися. Я ініціювала запит, дякувати надходженню до бюджету, зупинка була встановлена. Що ще я можу прозвітувати, то це буде на моєму звіті. Я вже вам детально можу все про все проговорити всі решта деталей. Тому я буду, тому запросимо, кому всі будуть знати, коли у нас буде звіт. Два виступи. Дякую. І підемо далі. Не заперечуєте? Депутат Довгий, прошу. Вас не чути, мікрофон. Олег Іванович, мікрофон, будь ласка. Хочу звернутися до вас як головуючого і до своїх колег. Якщо в нас є кворум, я розумію настрій людей, і я згоден, що воно накипіло. Але давайте працювати, давайте вести сесії. Я тільки тобто це моє прохання. Я так вважаю, що і остальних. Ще один виступаючий, депутат Малецький, прошу. Добрий день, якщо можна так сказати. Добрий. По-перше, я хочу подякувати дійсно нашим воїнам за наше мирне небо. І я хочу таким чином звернутися до депутатів, що дійсно не забувайте про це, і кожен день, коли ми сюди приходимо на благо громади працювати, давайте дійсно працювати. І тут же в цьому контексті я хотів би зауважити, що вся громада чула, що не тільки на депутатах відповідальність. Депутати – це представницький орган влади, це представники вас особисто тут у Раді. І виконавча гілка влади, вона повинна виконувати наші з вами потреби. Усі, якщо є можливість, чи немає її. І я хотів би зауважити міського голови, що ми кажемо, що ми намагаємося до спілкування, для порозуміння. Що було зроблено для цього? Ми коли прийшли, і я особисто за себе кажу, ми прийшли і ми сказали перше, що ми сказали, ми цілком підтримуємо міського голову. Бо прозвучала фраза «Світловодськ, партія Світловодськ». Так давайте разом робити партію Світловодськ незалежно від політичних поглядів. І я хотів зазначити, що давайте слухати не на словах, а на ділі. Не через коліно ламати депутатський корпус і всіх людей, а на ділі показувати свої намагання. Давайте збиратися і разом за круглим столом вирішувати нагальні проблеми міста Світловодська. Починайте з труб, дорог, криш і всього іншого. Бо наші воїни не для того стоять там, щоб ми тут, вибачте, сварилися. Розумієте? Давайте разом показувати роботу від міського голови до депутатського корпусу. Я ще раз хочу звернутися. Давайте працювати не на словах, а на ділі. Дякую. Дякую, Андрій Іванович. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання 5.1. Звіт заступника з гуманітарних питань Щербини. Вона відсутня. Які пропозиції? Надійшла пропозиція перенести. У вас пропозиція, Юрій Леонідович, прошу. Ну, перше. В зв'язку з відсутністю розглядати питання я вважаю недоцільним.
Але я вважаю, що по цьому пункту ми повинні прийняти якесь таке рішення. Взяти до відома ігнорування закону про місцеве самоврядування та думку депутатів щодо підготовки звіту та проведення звіту. І на цьому по цьому питанню завершити. Надійшла пропозиція перенести звіт. Перша пропозиція. Будемо голосувати за цю пропозицію. Електронна чи? Надійшла пропозиція депутата Довгого перенести звіт, коли заступник буде на роботі. Вона зараз у відрядженні. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Рішення не прийнято. Надійшла друга пропозиція. Будь ласка, сформулюйте, Юрій Леонідович. Вказати на ігнорування заступником чи як? Будь так, ласка. Саме заступником. Взяти до відома ігнорування заступником гуманітарних питань. Я просто до відома скажу, що вже був це питання на звіті. Звіт на минулій сесії, місяць тому. Ми на сесіях, коли узнали, що там є проблеми сімейні, ми сказали, ми переносимо на інший звіт. Ні тоді, ні зараз звіт не був підготовлений хоча б в відсутності. Тому взяти до відома ігнорування вимог закону про місцеве самоврядування та вимог депутатів щодо підготовки та проведення звіту. Хоча б звіт був, якщо я не маю. Секретар міської ради, прошу слово. Шановні колеги, щоб це питання провести законно, процедурно і ефективно, ми пропозицію Олега Володимировича Довгого не підтримали стосовно перенесення. Якщо є інші пропозиції, або, як відчуваю, це інший варіант рішення, нам потрібно проголосувати руками за рішення, яке є в порядку денному, за основу, а потім пропозиції, які надійшли, будемо також голосувати руками. Ні, це була пропозиція перенести, це не було розгляд рішення. Не набрала достатньої кількості голосів. Шановні колеги, давайте надамо слово голові комітету по законності і праву, він розтолкує нам юридичну сторону. Прошу. Ні, щоб ми йшли вже по регламенту, по букві закону і не порушували нічого. Прошу. Я хотів би уточнити, наскільки я розумію, Щербина зараз у офіційному відрядженні. Документи є офіційні, які підтверджують, тобто, що це ж вона не за власною ініціативою поїхала, наскільки я розумію. Є розпорядження, підписане міським головою, є запрошення на навчання. А запрошення це з обладміністрації? А як? Я зараз не про це говорю. Я говорю про те, що перше, де письмовий звіт? Його не було ні минулого разу, ні зараз підготовлено. Тоді, якщо він був би, ми могли просто перенести, як він говорить. Якщо його нема, то я пропоную свою пропозицію. Як процедурно оформити? Надійшла пропозиція депутата Лукінського. Прошу проголосувати її за основу. Голосування руками. Хто за? Юрій Олександрович, підказую. Ще раз повторю. Якщо є пропозиція до цього рішення, ми мусимо, як учора ми робили, ефективно проголосувати за основу в спосіб підняття рук, озвучити, прослухати пропозицію Лукінського чи іншого депутата, і яка пропозиція набирає достатньо кількість голосів, тоді ми голосуємо, а потім голосуємо за в цілому це питання. Юрій Олександрович, я пропонував те саме, ви мене не зрозуміли або збили просто. Руками за основу, потім будуть обговорення, будемо вносити зміни. Прошу за. Хто за основу? Ні, я не голосував. 24. Рішення прийнято. За основу прийнято рішення. Які будуть доповнення? Прошу. Пропозиція взяти до відома, що не було звіту. Я так розумію. Четвертий раз повинен одне і те ж говорити. Взяти до відома ігнорування заступника гуманітарних питань, вимог закону про місцеве самоврядування та вимог депутатів щодо підготовки та проведення звіту. Да, прошу, Надія Олексійовна. Шановний головуючий, шановні колеги,
А у вас є елементарна совість. Я бачу цей сценарій. Ви прийшли, ви вчора пообіцяли людям. Це вершина цинізму. Костянтин Владиславович, він домовився своїми друзями, що розправи вчора не буде. І ви вирішили цю розправу робити сьогодні. Так от, Ірине Володимирівне, Щербини, велике горе. Олег Володимирович в лікарні лежав в реанімації в комі. Вона була біля нього. Вам звіт треба. Вона його хоронила, вона брала відпустку, тарифну, клаптик і за свій рахунок. У жінки горе, вам треба звіт. З обладміністрації прийшла розпорядження, рознарядка міському голові направити одного з заступників на курси підвищення кваліфікації. Це обов'язково. У кого малий стаж державної служби, повинні проходити періодично навчання. Ірина Володимирівна добросовісно вчиться, і сьогодні вона здає там тестування і заліки. Ну, майте елементарну людяність, совість. Давайте перенесемо на наступну сесію, вона підготовить. І вона уже з врахуванням набутих нових знань. Чи ви хочете справу робити, колеги, щоб звіт заслухати заступника з гуманітарних питань? Чи перед усім містом оцей влаштувати цирк і знущання, і мордування? Я вас прошу, перенести звіт врешті-решт, місто все дивиться. Люди, громада прийшла, і люди бачать. І люди знають, для чого ви це робите. І ваш сценарій всім зрозумілий. Вам треба розправитися з заступником з гуманітарних питань. І я знаю, чого. І люди знають, для чого ви хочете розправитися з заступником з гуманітарних питань. Колеги, для чого ми прийшли в міську раду? Для чого нас обрали люди, щоб ми працювали на місто, щоб ми розвивали галузі? А ви оцей цирк влаштовуєте, Юрій Леонідович, ви досвідчений управлінець, і ви викручуєтеся, як на поводу йдете у режисера головного, який невидимо ниточками смикає всіма вами. Ви солідні люди, і вами смикає режисер, і прізвище його всі знають. Я декілька слів хочу додати. Не хотів це питання загострювати, розповім. Дивіться, який сценарій відпрацьовується. На прошлій сесії була недовіра заступнику з ЖКХ і аудиту. Далі пропрацьовується питання недовіри заступнику з гуманітарки. І потім взиму міський голова залишається сам, без заступників з виконавчої влади. Я в прошлому році до лютого сидів один на трибунах, отам, поки не обрали всіх заступників. Пам'ятаєте чи ні? От ситуація, щоб зараз ситуація переломна в місті, дійсно. Те, що виступили на захист міського голови учасники АТО, ну я їм вдячний, але я не потребую захисту. Я людина абсолютно самодостатня, і що, я виглядаю погано чи що? Повірте, я не здам свої позиції, я не піду відставку. Але я не хочу зараз йти на позачергові вибори, тому що до виборів залишилось 9 місяців, в жовтні будуть вибори об'єднаних громад. І якраз тоді громада дасть оцінку всім нам, і міському голові, і депутатам, і партіям, і всім. Депутат Філоненко, прошу. Знаєте, складається таке враження, що ніхто нічого не робить, депутати не працюють. Але коли стає питання, що не працюють заступники, то чогось їх всі захищають. Вони не працюють, бо якісь, ну, щось є, да, якісь певні причини. Шановний міський голово, коли ви в минулому році прийшли на посаду міського голови, це був листопад місяць, я був заступником, були в місті і постійно є якісь питання, і є якісь першочергові, які потрібно вирішувати. Потрібно от тут і зараз. І незважаючи на те, які б не були обставини, їх потрібно вирішувати. Хочу привести приклад. Врач перший день приходить, хірург, на роботу. У нього є дві можливості. Скажіть, хто це врач? Якщо срочний апендицит, і він йде в операційну і починає оперувати, хоч він перший день на роботі, або він там, може, виставляється, може, пишається тим, що став. Хто з них врач? І пам'ятаєте, коли
Я запросив людей, я вас не хотів зовсім підставити. Я хотів ввести в курс справи те, що дійсно була Комсомольська 36, люди холодно було, листопадних ще опалення не було, і була Приморська 24, люди, тому що вирішилося питання надання коштів, 1,5 мільйона гривень, 1 700 000 гривень. Сьогодні, зараз потрібно було підписати документи, щоб ці кошти зайшли, щоб будинок не сьогодні ремонтувався, а ще рік тому, ми втратили рік. Тому, і оце от виникає питання маніпулювання. Шановний міський голово, або працюють заступники, або не працюють. А звіт, навіть якщо в відрядженні, його можна було підготувати і надати. Тому, знаєте, спочатку кажуть, нічого не робиться, а потім кажуть, і нічого не потрібно робити. Ну так виходить. Я можу відповідати? Дивіться, Щербину я умисно відправив у відрядження на навчання, щоб вона трохи заспокоїлась після смерті чоловіка. Це чисто по-людськи. Чисто по-людськи, по-християнськи. Друге, коли я прийшов на посаду міського голови, ви були заступником першим у попереднього міського голови. Що я взнав? Вкрадений пам'ятник Леніна, порізаний корабель, ідуть кримінальні справи. Це те, що я взнав. Почекайте, не перебивайте, я вас вислухаю до кінця. Я ж не перебивав вас, вмієте слухати. Ваша попередня каденція затвердила 2,5 мільйона на кришу. Це не ми, це ви затвердили. Ми просто... Не перебивайте, будь ласка. Я закінчу, потім будете розказувати. Ми тільки реалізували ваш проєкт попередній. Мало того, в наступному році ми утеплимо це приміщення і зробимо весь сквер оцей, як мусить бути європейський. Ми вперше за багато років в цьому році зайшли ремонтувати прибудинкові території, асфальтувати, ремонтувати. Вперше. І в нас наміри в слідуючому році максимально зробити по місту прибудинкові території. Ми зробили від ринку світанок, половину плитки вимостили за кошти підприємців, тротуар. Це ми, це Нестеренко якраз. Підприємці. Нестеренко ініціювала. Підприємці. Зібрала їх, ініціювала і домовилась з ними. Вибачте, вам сказати фамілію. Івашина зробив цю плитку. Ну, треба вже називати речі своїми іменами. Андрій Іванович, Івашина зробив, але ініціатором і зібрала всіх. Нестеренко. Кошти збирали з кожного підприємця, які там стоять. Ну, давайте вже називати речі своїми іменами. Послухайте, я не хочу в такому форматі спілкуватися. Я доповідаю, якщо у вас є аргументи, будь ласка, виступайте. Розповідаю далі. Кладовище. Документи оформлені Нестеренко. Свалка, яка не була ніколи в нас на балансі міста. Пройдений шлях і узаконена Нестеренка. Зелене господарство, яке було знищене, зараз почало працювати. І в нас намір є з весни садити клумби і озеленювати місто. Уже в парку почали викошувати кущі і щось робити. Ремонт доріг, ремонт тротуарів. Надайте, будь ласка, зараз документ, що свалка узаконена. Надайте, будь ласка. І ще питання. Скажіть, будь ласка, а Нестеренко в Іспанію літала чи в Єгипет все ж таки? Ну, вона появиться, ви її спитаєте, де вона була. Депутат Черчен. Шановні, ми так ніколи не дійдемо згоди, не будемо працювати на міську громаду. Пропозиція була депутата Лукінського. Моя пропозиція – це те, що зобов'язати заступника з гуманітарних питань надати письмовий звіт. Я пропоную, наприклад, до 15 грудня, це, наскільки я розумію, у нас за 2 тижні до чергової сесії. Я думаю, що це буде, депутати зможуть тоді ознайомитися. За 2 тижні, я думаю, може бути колосальна кількість питань, якщо дійсно є намагання вирішити питання, дійсно підійти, як то кажуть, ну, по-людськи з урахуванням ситуації. Дякую. Ну, я думаю, це розумний термін, і вона встигне надати звіт. У вас пропозиція, Костянтин Іванович? А хто вас... Вибачте. Здравствуйте, дорогие коллеги, здравствуйте, жители города Светловодска. Затронули мою фамилию, сказали, что... Ну, спасибо, я буду говорить тем, которым мне удобно. Но. Затронули мою фамилию, сказали, обещал не трогать Казарчука. Я и дальше говорю, что мы встретились после выборов, сказали Валентин Валентиновичу, что мы тебя будем... Ви успокойте, пожалуйста. Ви будьте добры, не перебивайте. А Путін сказав, Росія кінчається там, де кінчається російська мова. То давайте
Хорошо, я буду разговаривать на том языке, на котором мне удобно. Спасибо. Хорошо. Хорошо. Так вот, я еще раз хочу повторить, что Валентин Валентинович, вас никто снимать не будет. Вас будут поддерживать вот, в вашей работе. И сейчас, когда говорят... Вы или сессию ведите, или как-то... Вибачте, ви депутат обласної ради, ви повинні вільно володіти державною мовою. Розмовляйте державною мовою, будь ласка. Слушайте, я представитель, того общества і тих людей, які за мене проголосували. Які? Вот і я буду... Вот так. Я можу виступати, или мене будуть перебивати? Ну, я, короче, еще раз тогда повторюсь, что Казарчука снимать никто не будет. Те, кто и... Я вам дуже вдячний, Казарчук. И Шатун, и те, кто интриган, это те, кто приводят сюда людей. Мне утром позвонили, сказали, нас собирают всех на сессию, потому что будут снимать Казарчука. Казарчука никто снимать... Квартальные. Квартальные. Вот. Никто его снимать не собирается. А то, что... Заступники не работают. Вчера на сессии был один Сапьянов. Так это куда годится? А то, что и то, что Мальцева как поступает. Вы же на меня работали на выборах. Я же вам деньги платил. Скажите. А вы теперь... Вот. А вы теперь выходите к микрофону и меня обзываете. Скажите. Так вот это и выбор громады, бачите? Ну так вот, вот так вот выбор громады. Скажите, вы же на выборах у меня работали. И там, где вы избирались, тоже я вам спонсировал. Что же вы теперь делаете, скажите? Совесть надо иметь. Шановна громада, попереду вибори Верховну Раду. Будьте уважні, будь ласка. Попереду вибори Верховну Раду. І розумієте, хто є хто? Валентин Валентинович. Прошу, депутат Пашин. Валентин Валентинович, депутат Пащенко, прошу. Вам з секретарем міської ради зручно там? Вам не соромно взагалі? Хто веде сесію міської ради? Скажіть мені, будь ласка. Головуючий хто сьогодні хто Казарчук. Хто веде по регламенту? Година цирку. Я ще раз хочу зазначити. Стаття 19 Закону України, Конституції України передбачає, що ми повинні діяти в межах та на підставі законів України. Є закон України про службу, про органи місцевого самоврядування. Є вимоги регламенту. Будь ласка, давайте його не все ж таки не порушувати і не перетворювати це дійство фактично в цирк. Давайте проведемо сесію, закінчимо і приймемо відповідні рішення. Давайте йдемо далі по регламенту. Дякую. Я тільки за такий розвиток події дуже вам вдячний. Але ми ж даємо колегіально голоси представникам громади. Чи я сам даю своєю волею? Скажіть, будь ласка. Шановні друзі, надійшла пропозиція від депутата Черещанського, 2 неділі термін. Ну, ми ж проголосували за пропозицію Лукінського. За основу, чи ні? За основу проголосували. Да. Надійшла пропозиція депутата Лукінського. Юрій Леонідович, Дар'я Олександровна, будь ласка, сформулюйте. Записано. Лукінський, Юрій Леонідович, взяти до відома
Да, ігнорування підготовки звіту за да, і вимоги закону про місцеве самоврядування. Правильно озвучено, так? Да? Хто за цю пропозицію проголосувати? Хто за? Ну як не бачите? Рішення прийнято. Шановні друзі, ну в мене є своя приватна думка, це не по-християнськи. От людина перенесла таку травму, такий стрес, помер чоловік. І не підготувала звіт. Ну що, місто зупинилось? Вас коментар, прошу. Ну, це моя приватна думка. Я як громадянин України. Шановні мешканці, шановні колеги, Руслан Степура, депутат Кіровоградської обласної ради, фракція «Свобода». Абсолютно ніхто не грає на яких, на якомусь горі. Я вам скажу з досвіду голови райдержадміністрації. Три рази я звітував за 5 місяців. Три рази. І в ці три рази я подавав звіти. І я вам скажу, незважаючи на те, що в літній період не у відпустку, я на вихідних їздив під Горлівку, відвозив гуманітарну допомогу, це з мене ніяк не знімало відповідальність статті про звітування, розумієте? І скільки депутати хочуть, виходить, що вони мають право на те, щоб звіт хоча б був наданий в письмовій формі. І я думаю, що тут ніхто не засуджує, тут оцінок ще ніхто не дає. Ну, давайте не будемо маніпулювати. Тут просто йде розмова про те, що хочуть депутати ознайомитися зі звітом. І я думаю, це як мінімум викладено повинно бути на папері. А питання оцінки ще абсолютно ніде не стоїть. Шановні запрошені, ну не ведіться на маніпуляції. Ніхто сьогодні не виносить ніякої картки, червоної чи якоїсь. Сьогодні йде розмова про те, що звіт повинен був бути попередньо, його не було, сьогодні... По, можливо, якимсь поважним причинам також немає заступника, але документ повинен був бути. Все. Тут же ж ніхто не, зараз не ставить оцінку. Дякую. Депутат Черчанський. Перед тим, як голосувати вже остаточно, я хотів би, щоб звернула увагу вже громада міста на таку цікаву особливість. У нас ті, хто проводили перевірку відділу освіти в червні-липні місяці, а саме депутат Довгий Олег Володимирович, відділ аудиту, Щербина Ірина Володимирівна. Якщо, прошу звернути у громад увагу, у всіх починаються якісь проблеми. Хоча з моєї точки зору, я скажу так, що не помиляється тільки той, хто нічого не робить. З моєї точки зору, тут просто, наприклад, по Щербині чи по Довгому, те, що, умовно кажучи, з них не вийшли оті класичні кондові бюрократи, які на кожну відповідь дають по 16 бумажок. А так, в принципі, я прошу звернути на це увагу громаду, тому що я також брав участь в цій перевірці, і там дуже багато викрилось фактів, і там, до речі, було порушення закону те, що ігнорували депутатів міської ради, хоча не мали, відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад. Але про це чомусь тільки ми з Довгим, наприклад, звертали увагу. А інші депутати, які дуже принципові по багатьох питаннях, там, де крапочка не та поставлена, чи кома, вони щось мовчать і утримуються, або голосують так, як голосують. От перед тим, як почати голосування, ще декілька слів до виступу Черечанського. Була комісія депутатська з приводу призначення Козарчуком виконуючого обов'язки начальника управління освіти. От, всі захворіли. Френкель хворіє 5 місяців, захворіла Добровольська і відмовився Добролєвський. Я запропонував трьом директорам тимчасово виконувати обов'язки. Не погодились. Призначаю Осику. Караул. Збирають депутатську комісію, і на комісії звучить, немає освіти вищої, педагогічної, але є економічна освіта, закінчує вже освіту педагогічну, не можна призначати. От питання не стоїть, чи можна обкрадати наших дітей, тому що по факту діти з 11 року обкрадаються. А от не можна виконувати обов'язки, не маючи освіти. Питання не стоїть на комісії, розумієте?
Так от мені дивно зараз теж, і те, що сказав Черечанський, він дійсно попав в десятку. Питання всіх, хто перевіряли управління освіти, зараз несуть певні покарання. Депутат Малецький. Ярослав Вікторович, ви тут зазначали, що були перевірки, і от я якраз і був на той перевірці, якраз перший освітян, да, і там навіть доповідали, і в нашій якраз комісії, в нашій якраз напрямку і не йшли порушень. Це по-перше. І не треба казати, що когось хтось переслідує. Це до того, що ви кажете, що то Довгий страждає там, чи Щербіна. Розумієте? Це перше. По-друге, я хочу відповісти вашу репліку на те, що зібрали комісію з приводу якраз призначення Осики. Ми полагалися на звернення освітян. Ми не повинні були просто ігнорувати. Освітяни до нас звернулися. Ми зібрали комісію розширену і розглянули питання в площині законності. От спитайте Ярослава Вікторовича, якраз що ми треба було робити? Подивитися не на фаховість спеціаліста, який призначається. Ми розуміємо, що ситуація так склалася, що один, другий заступник вже на лікарняному. Я розумію, що треба не блокувати роботу освіти, а працювати. І ми дивилися на це діло якраз з точки зору законності. Не треба перекручувати. Розумієте? Я навіть доповів, ці люди, всі люди можуть побачити, це все, дякуючи Богу, є в інтернеті, викладується. Ми казали, якщо треба провести перевірку, давайте законно проведемо перевірку, ніхто нічого не перепони, ніякий не ставить. Розумієте? То давайте дійсно повернемося до розгляду питань, бо це буде заговориться, і вона сесія не закінчиться. Давайте йти по протоколу. Дякую, Андрій Іванович. Я хочу вам пояснити. Я цей факт озвучив не тому, що працювала комісія. Абсолютно законне право комісії. Мало того, почекайте, будь ласка, я закінчу. І обов'язок комісії працювати. В мене виникають питання, чому не можна людині, яка півроку до закінчення освіти має ще, але має вищу освіту економічну, не має вищої педагогічної, вона не може виконувати обов'язки. А от обкрадати дітей можна. Ми розуміємо, я репліку буквально і закінчую, перейдемо до дійсно до розгляду питання. Комісія рекомендує, рішення приймаєте ви. В мене рішення вже є. І все питання от якраз отут ми підійшли до основного. Чому так все відбувається? 5 місяців людина на лікарняному. 4 догани, програні суди. Розумієте? І вже навіть фінінспекція пише, що міському голові розглянути перебування посадової особи на своїй займаній посаді. Надійшла пропозиція від Черечанського, і голосуємо пультами в цілому, так? Ні, ми ж проголосували вже пропозицію Лукінського. Вона пройшла, і тепер ми її в цілому голосуємо. Вона не пройшла, пройшла Лукінська пропозиція. Починаємо, Дар'я Олександровна. Перша за, друга проти, третя утримався, і остальні не працюють. Рішення прийнято. Наступне питання – звіт Батяшова Сергія Олександровича про внесення доповнень до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд. Питання номер 6. Розглянуто на всіх депутатських комісіях. Зауважень не було. Депутат Веремієнко, прошу. Ну, зауважень, може, і не було, але були умови, щоб банкомати були переведені і термінали були, функціонували державною мовою. Це таке побажання до цього рішення.
рішення підтримати із моїм, з моєї пропозиції, щоб протокольно термінали були занести переведені. Вашу пропозицію, так? Ну, там же так, занести до протокольного рішення, перевести державною мовою. Ну, я розумію, там в терміналах російська, українська, англійська, німецька, там вибираєш мову. Там взагалі тільки російська. Ми звертали на це увагу і телефонували на гарячу лінію, але в них немає можливості перевести. Хай питання. Переводять державною мовою. Я не готовий технічно, як це вирішить. Давайте опрацюємо це питання. Протокольно зараз занесемо, будете я, вирішувати. Тетяна Олександровна, я вам допоможу. Для власника банкомату наше протокольне рішення не буде значити нічого. Йому буде значити тільки рішення, яке ми приймемо. Якщо за одним із пунктів, яке ми проголосуємо, буде обов'язковість державною мовою, а якщо його невиконання, рішення втрачає чинність, тоді це буде правильно, юридично і по-нашому. Тоді, якщо у вас пропозиція, ви на ній наполягаєте, ми голосуємо руками за основу, потім ваша пропозиція державною мовою, а потім в цілому пультами. Якщо ваша згода, починаємо. Так. А, я передаю слово. Ну, як це технічно, я не знаю. Надійшла пропозиція внести зміни до проекту рішення і відзначити тільки українську мову. Хто за, прошу голосувати. За основу. Голосуємо зараз за основу проєкт рішення. Хто за? Лічильна комісія. Двадцять сім, рішення прийнято. Надійшли пропозиції змін до проєкту рішення. Мова повинна бути тільки українська. Я не перекручую, будь ласка, якщо щось не зрозумів, доповніть. Трошечки не так. Наш пункт слідуючий є, щоб можна було в пункті меню переключати між мовами, а не конкретно, щоб тільки українська. Щоб була і російська, і англійська, і українська, щоб всім було зручно. Я не володію питанням, Юрій Олександрович, ви володієте чи ні? Марк Анатолійович, прошу. Шановні колеги, на даний час майже всі електронні пристрої обладнані функцією вибору мови. В даному випадку, я так розумію, що колеги з «Свободи» кажуть про те, що ці термінали не обладнані такою функцією. І я так розумію, що необхідно внести пункт, що дозвіл на розміщення даних терміналів надається виключно за умови існування оцього можливості вибору мови, в тому числі, щоб там була присутня українська мова. Програмного забезпечення. Так я розумію? Правильно зрозумів? Надійшла пропозиція облаштувати всі термінали програмним забезпеченням, яка надасть можливість. Шановний головуючий, ми не маємо можливості зобов'язати облаштувати, але ми маємо поставити це в обов'язкову умову надання дозволу на оренду. Тобто ми ставимо альтернативу, або ви даєте таке програмне забезпечення, і ми вам даємо оренду, або ні, ви можете не обладнувати, але тоді ми відмовляємо вам у розміщенні цього. Ми не можемо, правильно сказав Юрій Олександрович, зобов'язати ми не можемо. Ми голосуємо за пропозицію депутата Сіромахи, і потім уже текстовку він пропише дослівно до кожної коми, щоб ми не помилились. Хто за, прошу голосувати. Ну, дослівно запишеться, так. Рішення прийнято. Тепер в цілому голосуємо. Натискуванням кнопки. Дякую. Рішення прийнято. Надійшло ще два проєкти рішень від секретаря міської ради Сап'янова і від депутата Мальцевої. Хто перший подає? Надія Олексіївна, ваша черга, подавайте, будь ласка, проєкт ваш. Шановний
Шановний головуючий, шановні колеги, по частині комісії пройшов мій проєкт рішення. Порядок денний я не встигла була внести, тому виношу на ваш розгляд. Це рішення нам потрібно для того, щоб створити комісію, для того, щоб сформувати список присяжних для Світловодського міськрайонного суду. До виконавчого комітету міської ради надійшло кілька листів від Державної судової адміністрації і від міськрайонного суду про необхідність відповідно до чинного законодавства сформувати список присяжних. Але по аналогії із комісією для формування списку народних засідателів сформована ця комісія. В тій комісії, колеги, попередній по народним засідателям очолював комісію керуючий справами. У нас керуючий справами відсутній. Слідуюча ступінька вище керуючого справами, у нас заступник з гуманітарних питань. Секретар комісії повинен бути штатний працівник виконкому, начальник оргвідділу або начальник загального відділу. Я ці документи збираю і списки формую, але з 1 грудня я тут працювати як працівник виконкому не буду, я буду чистий депутат. Тому включили секретарем комісії Возного Олександра Олександровича. А члени комісії взяті також з рішення міської ради. Лише від опоблока замість Павловського за згодою Марк Анатолійович. А так усі інші представники фракцій. Представник керівник апарату Світловодського міськрайонного суду і два громадських активісти, які брали участь у попередній тій комісії по комісії по народним засідателям. Тому вашій увазі, голова комісії, затвердити склад комісії з формування списку присяжних для Світловодського міськрайонного суду. Голова комісії Щербина Ірина Володимирівна, секретар... Надія Олексійовна, якщо не заперечуєте... В цілому. Депутат Сіромаха. Шановні колеги, Надія Олексійовна, ви якось нас сумбурно вносите. Можна я як юрист повідомлю про суть проблеми? Проблема в тому, що міська рада зобов'язана надати суду список присяжних. Це питання дуже нагальне, його необхідно зробити. Це фактично просто ми маємо створити цю комісію, аби не виносити на сесію сирі ці списки. Вона створена з юристів. Я вважаю, що ми так вже зробили технічно щодо народних засідателів. Те ж саме, це чисто процедурний момент, який необхідно зробити, проголосувати і піти далі. Ви якось його завели в якусь площину незрозумілу. Є пропозиція в цілому, нема заперечень. Спасибі, Марк Анатолійович. Починаємо процедуру голосування. А є питання? Депутат Веремієн. Скажіть, будь ласка, начальник загального відділу Возний Олександр Олександрович, на якій посаді він зараз оформлений по договору? Він не по договору, він штатний начальник загального відділу. А як так може бути? Так він по конкурсу проходить, він працює. Як це? Він начальник загального відділу. Є пропозиція в цілому. Нема заперечень? Починаємо процедуру голосування. Рішення прийнято. За 27. Проєкт секретаря Саб'яна Юрія Олександровича. Перед тим, як перейти до розгляду зазначеного проєкту, який я вносив на минулих сесіях, він проходив по комісіям частково. І повідомлю, секретар міської ради, крім своїх депутатських обов'язків, зобов'язаний дотримуватись виконання рішень Світловодської міської ради. У нас було прийнято 5 рішень
які стосуються діяльності цього підприємства. А саме про висловлення недовіри працівникам цього підприємства, два рішення про створення підприємств комунальних і одне рішення про визначення представника міської ради в зборах учасників і ще одне рішення про вихід з учасників Світловодської міської ради із підприємства. Зупинюся я на останньому. 20 листопада був по нашому терміну, який було відправлено повідомлення, мали відбутися збори учасників політрейду в першій кімнаті. Як повідомляють охоронці адмінбудівлі, як працівники, що жодний представник з політрейду не з'явився на збори, які призначала міська рада, що пов'язані із вихідом з учасників. Але в якомусь проміжутку цього часу був підписаний протокол міським головою про заміну керівника підприємства і про визначення обсягів постачання газу. Це є факт. Про нього ми зараз говорити не будемо. Але те, що міською радою прийняте рішення, і воно не виконалось, а саме про висловлення недовіру Михайлику і Єрьоменку, зазначаємо те, що цей працівник зараз уже працює на підприємстві «Словоспобут». Та особа, якій міська рада висловила одноголосно недовіру на позачерговій сесії. Це як для довідки. З метою недопущення ми називаємо зупинки підприємства, оскільки більше 10 працівників з цього підприємства звільнилося. Це весь юридична служба вся, директор, головний інженер, керівник котельні, оператори, голова профкому, він там якась там в нього, ну, більше 10 ключових осіб з великим досвідом звільнилися. Тенденція йде до звільнення. І зараз розглядається питання повернення приміщення по Героїв 94 знову до власності Світловоспобута. З метою недопущення таких дій, і нам потрібно буде прийняти рішення нашої комісії, тому що ми прийняли рішення про вихід з учасників, і термін сплинув, треба, мабуть, буде зібратися комісії і продумати наступні дії, тому що комісія наша чинна, її ніхто не скасовував, і ми маємо вживати заходів. Але додатково я знову пропоную проєкт рішення Світловодської міськради, який розглядався на попередніх сесіях, але не набрав достатньої кількості голосів. Я його зачитаю. Тут саме пункт, він, як кажуть, знову об'єднані третій пункт з четвертим, звучить так. Надати право Козарчуку Валентину Валентиновичу від імені Світловодської міської ради брати участь у зборах учасників СП ТОВ «Світловоспобут» та вирішувати питання, що віднесені до компетенції зборів учасників СП ТОВ «Світловоспобут», визначити, що голосування представника Світловодської міської ради у зборах засновників СП ТОВ «Світловоспобут» по питанням, що призводять до змін в статуті «Світловоспобуту», призначення керівника та надання йому повноважень, укладання правочинів повинно бути попередньо погоджено Світловодською міською радою. І там зміни вже тепер пункт 4 заміняється на пункт 3. Все залишається без змін. Така пропозиція озвучена, проєкт рішення є, він зареєстрований, підписаний. Пропозиція, якщо немає заперечень, проголосувати в цілому. У мене декілька коментарів до цього проєкту рішення. Я не буду зараз розказувати всю історію відношень міського голови і Світловоспобута. Ви знаєте ці всі перипетії, вони почалися ще в грудні прошлого року. Але перед початком опалювального сезону я декілька разів збирав сесію і якраз просив прийняти таке рішення, як приймається сьогодні. Якраз. В частині пропонується так. Я просив депутатів разом зі мною почати вирішувати питання по суті. Тоді воно не було проголосоване. І я став перед дилемою або місто залишити без опалення, або піти на певні поступки перед політрейдом, але не в частині Єрьоменка і Михайліка, яким висловили недовіру, а фігуру нейтральну. І таким чином провести опалювальний сезон
паралельно визначаючи по юридичному процесу питання, як забрати підприємство до міської громади. От якраз по цьому шляху я і пішов. І Юрій Олександрович разом зі мною був і в губернатора, я ініціював зустріч губернатора в присутності голови СБУ Кіровоградської області, прокурора Кіровоградської області, голови обласної ради і керівника обласного управління юстиції. І питання не було вирішено. Я декілька разів, 5 разів їздив в Київ, в НАК «Нафтогаз», і Юрій Олександрович був зі мною теж поряд. Ми не змогли там забезпечити підписання договору. Так от якраз не підписання договору покладало на міську громаду вдвічі більший тариф по теплу. От якби міський голова не підписав протокол загальних зборів і не був визначений директор, який потім підписав знаком угоду на постачання газу, то сьогодні або були б зупинені котельні, або тариф був удвічі більше на опалення. Отака от ситуація. Ще в прошлому році, в грудні, якраз знов-таки за поданням Юрія Олександровича, було прийнято рішення, вами, депутати, заборонити міському голові вчиняти будь-які дії із світловодспобутом. Я був дуже вдячний, кажу, добре, тоді колегіально сесія буде вирішувати всі питання співпраці з світловодспобутом. Коли була спроба рейдерського захоплення 15 лютого і 16 була проведена сесія, де 27 депутатів одноголосно висловили недовіру Єрьомінко і Михайліку 16 лютого від імені міської громади, то тоді міський голова поїхав в Київ, вийшов на Міністерство юстиції, на комісію, де комісія 10 членів проголосували за скасування протоколу реєстрації Михайліка, і Петренко затвердив цей протокол і повернувся Дмитришин. Але на момент підписання договору в листопаді Дмитришин 3 судами був визнаний таким, як нелегітимний директор. Це судом кіровоградським, апеляційним дніпропетровським і судом вищим київським. Скажіть, будь ласка, що мені треба було робити? І я збирав вас і просив, будь ласка, допоможіть мені, давайте разом тоді голови фракцій, голови комісій їхати в Київ вирішувати питання. Скажіть, хто зі мною поїхав, крім Сап'янова? Ніхто. Я дуже вдячний за цей проєкт, сподіваюся, що ви його проголосуєте. І тоді ми будемо нести колективну відповідальність. Депутат Сіромаха, прошу. Шановні колеги, ну, по-перше, я хочу відповісти вам, Валентин Валентинович. А я не задавав питання. Ні, ви кажете, хто зі мною поїхав, я кажу, а ви нікого і не звали. Я не знаю, як до вас попав в кампанію Сап'янов. Ви кажете, ви знаєте, що відбувається. Ми не знаємо, що відбувалось в тих кабінетах. Я, наприклад, голова комісії контрольної тимчасової по світловоськ побуту, про яку вів мову Юрій Олександрович. Я не знаю, як відбувались події. І я думаю, що мої колеги не знають також. Це перше. Друге, щодо запрошень, жодного разу нікого ви не запрошували із собою їхати. Отам, може, десь на камеру перед журналістами, да. Але при якихось розмовах не було. Це перше. Друге, я не зрозумів дещо. Ви кажете, якби ви мені допомогли, я до вас звертався і так далі. Жодного разу ви депутатам не пояснили, що відбувається. Я отут біля цього мікрофону не один раз закликав вас, розкажіть, що відбувається, як, чому і навіщо виносяться оці рішення. Знов ми маємо те саме. Я опять не можу зрозуміти, навіщо нам приймати це рішення. Юрій Олександрович, ви як автор проєкту можете пояснити ціль? Тобто це... обмеження ви бажаєте надати Валентину Валентиновичу, чи навпаки зняти ці обмеження? Я особисто не розумію. Наскільки я розумію, на сьогоднішній день пан голова Світловодський підписав всі протоколи, які необхідно. Так? Планується знов якісь підписання документів? Чи як? Чи це на всякий випадок, про всяк випадок це ми приймаємо? Чи, ну, яка ціль? Оці під... недомовки, оці якісь незрозумілі договори, якісь спілкування поза межами відкритості, вони призводять до тих непорозумінь, які відбуваються потім. По світловоськ побуту також, от ви кажете, Дмитришин – нелегітимний директор. А там 2 сесії назад ви казали, що Дмитришин – добра людина, порядна, супердиректор, громада його підтримала, і я ніколи його не здам.
І вчора вас не було, а отут представники світловиськ побута вивішували певні плакати. І я не можу сказати, що я повністю цілком з ним згоден, але я не знаю. Через брак інформації, особисто я не знаю, ви поступили правильно чи ні, по відношенню до мешканців міста. І це призводить саме оці недомовки, якісь відсутність відкритості і бажання називати речі своїми іменами. Я розумію, що необхідно було підписувати щось, тому що неможливо ту ситуацію залишити отак. Але якби ви прийшли і відкрито сказали нам, що хлопці, от така от існує ситуація, от є отакі проблеми, отакі, шляхи їх вирішення, отакі. Ви нам казали, що представники політрейду на спілкування не йдуть. І виходить, на слідуючий день підписані всі документи, всі протокола того ж дня підписаний договір з НАК «Нафтогаз», а вони на ваші заяви не реагують, на загальні збори не йдуть. По виходу на загальні збори не йдуть, а загальні збори відбувались. Так, може, певні якісь необхідно було процеси включити щодо включення додаткових питань в порядок денний. Тобто ця ситуація, вона покрита певним таким якимось покривалом. Оце покривало давно пора зняти. І відверто всім мешканцям, я його зараз зніму, Марк Антонович. Депутатам, я його зараз іншим, зніму. Відповісти. Це перше. Друге, а стосовно проєкту рішення, я особисто не розумію, яка ціль його прийняття. Поясніть мені, будь ласка, тому що я не знаю. Юрій Олександрович, пояснює. Я зараз зніму покривало, щоб було всім зрозуміло. Шановні депутати, я звертаюся зараз до, ви знаєте, по суті всі питання, звертаюся до громади. От остання сесія, коли вже депутати прийняли надзвичайний стан в місті Світловодській. От, коли питання не вирішувалось, і, надзвичайна ситуація, це, по суті, нічого не міняє. Після сесії я провів комісію, зібрав по надзвичайним ситуаціям. Ми вже визначили, що робити, коли перестануть подавати тепло на квартири і будинки наших мешканців. Це було зроблено. І ви розуміли все. І я збирав сесію і вам пояснював, що, шановні, якщо ми не вирішимо зараз питання, то в нас які наслідки? Приїжджає облгаз і закриває наші засувки. І або не опалюється місто, або йде двійний тариф. Ви все розуміли. Шановні, ми збирались в цій сесії, в цій сесійній залі. Я всім все пояснював. Далі, з приводу Дмитрищина, я його поважаю і вважаю, що він дуже гарний менеджер і гарний керівник. І по відношенню до нього в мене нічого не помінялось. Я інформував міську громаду, інформую сьогодні, що по факту роботи світловоз побута за опалювальний сезон 15-16 року було зароблено 13 мільйонів гривень. Це прибуток підприємства. І якби підприємство з 2001 року, коли був створений політрейд, працювало в такому форматі, то наше місто було б уже утеплено, були б прокладені нові траси, попередньо утеплені, були б нові котли, стояли в котельнях. На жаль, так не трапилось. Дуже жирний кусок. Розумієте чи ні? Що буде далі? Сьогодні я працюю дуже плідно з прокуратурою. В інтересах міської громади прокуратура зараз певні дії вчиняє. Дуже сподіваюся, що за певний проміжок часу, не знаю, 3 місяці, 5 місяців, ми повернемо все комунальне майно міській громаді, тому що воно було банально вкрадено попередніми керівниками міської ради шляхом підробки документів з комунального майна на приватне. А потім це майно здано в іпотеку, взяті кредити, кредити вкрадені. Отака от ситуація. Дякую. Депутат Малицький, я відповів на всі запитання. Шановні колеги, я хочу зазначити... Шановні колеги, я пропоную, знаєте, отут поставити крапку в тому плані, що отут казали про покривало. Дійсно, ця ситуація трапилась у нас, навіть в тому, що зараз ми опинилися, якраз із того боку, що нам не надають документів. Знаєте, на словах можна казати одне, а ви самі знаєте, що бюрократія – це документи. Давайте будемо працювати документами. Якщо б дійсно всі документи показували, і наша фракція настоює, і дякуючи Богу, що вчора депутати прийняли один із важливих рішень – це відкритість і публічність до всієї інформації, доступ. Це стосується всіх управлінь.
всіх управлінь. Безперечно, це піде на крок громаді. По-перше, і громада буде бачити, як процеси ці відбуваються, і депутати в першу чергу, і ми тоді не будемо заводити місто в такі, знаєте, критичні стани. Давайте працювати документами. Хто куди їздив, що бачили, які рішення приймали, на документах показуйте, і ми будемо разом вирішувати ці всі проблеми. Дякую. Ще одна ремарка, потім відповість Олександрович. Шановні колеги, шановна громада, от перше, що я розказував, то ця камера, яка зараз мене показує, це куплена за мої особисті кошти. І всі засідання, всі виконкоми, всі наради ми проводимо під камеру. І ви не можете мене звинуватити, що я щось ховаю. Якщо якийсь підрозділ не надає документи, будь ласка, приходьте до мене, терміново вам документи нададуть. Тому що це ваше право депутатів отримувати всю інформацію. Мало того, не хочу нікого тут звинувачувати, але є випадки, коли деякі комісії не пускають наших працівників на роботу своїх комісій, щоб знімали і на камеру показували роботу комісії. Я сподіваюся, що в майбутньому у нас буде порозуміння, і ми будемо відкриті абсолютно до всіх процесів, будемо все показувати. В цьому наша сила і майбутнє нашої громади. Депутат Філоненко, прошу. І надаю слово секретарю, він відповість депутату Сіромахі. Шановний міський голова Валентин Валентинович, я хочу в підтримку Марка Сіромахи, як він виступив. Ми з вами в жовтні в місяці опинилися разом в Києві. По трасі на Київ я вас обігнав. Я зателефонував Дмитришину і сказав, якщо потрібно, дзвоніть, зовіть, я буду разом з вами. Я під'їжджав до кабінету міністрів, там подивитися, ну думаю, коли я вже звільнився, чи є ваша машина, ні, щоб підійти. Дзвонка не було. Я пропонував, щоб бути разом з вами в Києві, тим паче, щоб були ми разом в місті. Це одне. Друге, ви... Ви разом були з ним, з Дмитришином. І з Дмитришином. Ну ви ж знаєте, я ж тут же зателефонував, ви були в машині, це було там 6 ранку чи скільки. Я запропонував, ви ж разом, мабуть, обсуждали. Ще, Валентин Валентинович, ви тільки що в своїй промові сказали, що вас міська рада обмежила в повноваженнях світловодського побуту. Ні, Валентин Валентинович, може колись і обмежила, але з 24 чи з 24 березня 2016 року у вас всі повноваження максимальні, які тільки є. Ви були обмежені лише в змінах до статуту. У вас всі повністю повноваження. Всі повноваження, які були у попередніх мерів, які підписували ці контракти, збори учасників товариства, у вас повністю все було. І сьогодні, на сьогоднішній день, я також, як і Сіромаха, я не розумію. От дане рішення, яке ви зараз виносите, воно обмежує... Юрій Олександрович, скажіть, будь ласка, оце рішення на сьогоднішній день обмежує існуючі повноваження міського голови щодо діяльності світловодпобуту, чи навпаки поширює? Ви маєте на увазі 168 чинне чи проєкт, який я виносю? Проєкт, який ви виносите. Обмежує. Це обмежує. Тоді питання навіщо? Обмежувати. Добре, я відповідаю. Дійсно, один депутат сказав, що дякуючи Богу, ми маємо відеозйомку, фіксацію, і ці вся фіксація архівірується. Це дякуючи Валентину Валентиновичу, що ми відкрили процес фіксації, і ми можемо перевірити, хто що говорив. А крім цього, в залі є люди, свідки, які ходять постійно на наші депутатські сесії і бачать все. Я уточню і поясню, що на попередніх позачергових сесіях розглядалися два проекти. Один проект міського голови, другий проект секретаря міської ради. В проєкті секретаря міської ради було обмежити повноваження і дати йому тільки виключно з погодженням радою. В проєкті міського голови Валентина Валентиновича було погодити підписання на умовах політрейду. Декілька разів збиралися сесії і було таке прохання, що міський голова мав отримати від нас повноваження на умовах політрейду. Таке рішення не приймалося. Але це не стало на заваді зробити те, що вже зроблено. Ми зараз не даємо оцінки і наслідки, але фактаж залишається фактажем. І за те, що ми дійсно, якщо дасть Бог, повернемо нашу комунальну власність, ми можемо повернути лише документацію на нашу комунальну власність. Ми можемо не дорахуватися насосів, котелень, котлів, іншого обладнання, тому що на підприємстві зараз господарюють ті господарники, які господарювали декілька років до цього і привезли були до цього стану. Да, у нас була велика перевага в тому, що ми розпочали процес повернення
до комунальної власності, і міська рада приймала рішення виважені і послідовні. Я знову чому говорю, що перше, у нас вже є відкриті всі ворота про виходу з учасників, і з метою запобігання будь-яких ще підписів і підписань, я б хотів би, щоб рада була за мною солідарна, і ми обмежили повноваження, щоб ще чогось не сталося. Всього-навсього. Якщо рада не підтримає, але фіксація ведеться, і, можливо, ці мої слова запам'ятаєте, і колись покрутять. Будь ласка, дякую. Депутат Філоненко. У мене питання до міського голови, так як це рішення стосується саме міського голови, то в мене питання до міського голови. Валентин Валентинович, ви самі за те, щоб обмежити ваші права по світловодськ побуту, чи ні? Я за, щоб ви обмежили до початку опалювального сезону. І дуже вас про це просив, щоб ми разом несли відповідальність. Ви поклали всю відповідальність на мене. Я прийняв рішення на користь міської громади. Зараз ви серйозно? За це рішення, щоб обмежити ваші права, чи ні? Будь ласка, дослухайте мене. Ну, я слухаю. Дослухайте. Питання більше політичне, ніж технічне. Розумієте, чи ні? І в питанні там обмежити, не обмежити, в мене немає зараз ніяких побоювань. У мене побоювання в іншому. Наші мережі всі прийшли в негодність. І якщо вони витримають цей ще сезон, слава Богу. Наші котельні є по факту відсталі технічно. Наші будинки не є утеплені. Оця субсидія, яка надається, це, вибачте, не вирішення питання. Тому що ми збираємо податки з усіх громадян, а потім теплокомуненерго забирають ці податки наші, розподіляючи таким чином отой суспільний пиріг. Що треба робити? Треба міняти траси, утеплювати будинки, міняти вікна і давати адресну субсидію Іванову, Петрову, Сидорову. Тоді буде результат. Оце моє бачення. А те, що зараз проголосуємо, я не вбачаю тут ні за, ні проти. Ніяких ні преференцій, ні навпаки. Розумієте? Моя думка з вами, те, що потрібно утеплювати, міняти траси, вона в мене із минулого року, ви знаєте, і проєкт був зроблений, і лише залишилось його подати на фінансування. Я також за те, щоб місто утеплювалось. Але ж все ж таки вони відповіли на питання, що це рішення обмежує ваші права. Сергій Володимирович, ви згодні чи ні? Сергій Володимирович, якщо Нестеренко подасть заяву, я вас запрошую очолити ЖКХ заступником. Підете чи ні? Ні. Ні. До вас ні. А, до мене вас, ні. Вашу команду дуже складно йти, тому що Валентин Валентинович, потрібно виконати ті рішення, з якими не згоден, і підписати ті документи, які тягнуть за собою кримінальну відповідальність. Же самий тендер, який був проведений на вже виконані роботи. Тендер був проведений на виконані роботи. Я для міської громади, ще раз, коли прийшла команда Казарчука, було 100 тисяч на казначейських рахунках. Зараз 10,5 мільйонів. Зроблено дороги, ямковий ремонт. Мені це не подобається, але вони зроблені. Поміняна криша на мерії. Зайшли в двори міняти вже асфальтне покриття. Зробили пам'ятник Небесній Сотні. І ще багато робіт. Це по факту. За один рік тільки. І є наміри попереду ще багато зробити. Відновлено зелене господарство, яке було знищено фактично попередніми керівниками. От ви попали прямо в точку. Депутат Довгий. Ви знаєте, це маніпулювання, воно вже, якщо чесно, надоїло. І я не вірю в те, що, допустимо, мій колега, як юрист, який довго працює, точно так, допустимо, як і секретар, який намагається щось підчитувати. Вони не знали, напевно, да, що от згідно закону про місцеве самоврядування, стаття 48 пункт 4, повноваження тимчасової контрольної комісії ради припиняються з моменту прийняття радою остаточного рішення щодо результатів роботи цієї комісії. А також припиняється в тому разі, що якщо припиняє і свою роботу рада. Ви це чудово знали, але ви маніпулюєте. Коли треба, ця комісія збирається якимось певними категоріями і тим. Коли вона не потрібна, вона не збирається. Так як, і, наприклад, я член цієї комісії, але ви мені в п'ятницю збирались. Я теж хотів там бути. Але мені за 10 хвилин до початку ви перезвонили, я просто не співав, у мене була робота з людьми. Тому оці всі речі, якось нормативні документи, їх треба знати, і ви їх чудово знаєте. Але коли вигідно, ви робите так, коли не вигідно, ви робите отаку. Депутат Сіромаха.
хочу зазначити колезі Довгому, що я теж отримав запрошення в той же день і також не був на цій комісії. Тому не треба перекладати з больної голови на здорову і в якихось незрозумілих речах мене звинувачувати. Як це? Ви сказали, що ось мій колега мав би знати, що збиратись не можна і таке інше. Мав би знати, що комісія, наша комісія, я казав про те, що я був головою комісії. Слухайте, будь ласка, виступи своїх колег. Шановні колеги, я пропоную по суті проголосувати в цілому пропозицію. Починаємо процес голосування. Рішення не прийнято. Розділ різний. В кого є якісь оголошення? Прошу, Юрій Олександрович. Я ж не головуючий на засіданні, да? Головуючий міський голова? Депутат Сиромаха, прошу. Вчора процедурним рішенням до порядку денного було внесено розгляд питання, яке я ініціював, і про який головуючий чомусь забув, я так розумію. Мені не надали в переліку порядку денного. Ну це ж не я винен в цьому. Марк Антонович, я вас просто інформую, мені питання не надали. Зараз надасте, я його оголошу. Мені доповідають, що не надали проєкт рішення. Прошу, Черечанський. Апарат Ради доповідає, що проєкту рішення немає. Значить, ситуація, до речі, цікава в цьому плані наступна. В 9.50 наша комісія з питань законності збиралася в плані того, щоб уточнити, чи має право міський голова вести сесію з урахуванням, що це у нас є продовжена сесія, і ми на підставі статті 42, там, частини 4, пункти 3 і 8, визнали те, що має право, так, дійсно, тут його ніхто не обмежує, а також ми в апараті ради запитали, щоб, оскільки у нас по регламенту вимагається те, що потрібно провести засідання комісії по всім проєктам. Ми питаємо в апараті ради. Скажіть, будь ласка, у нас є цей проєкт рішення, щоб нам, як членам комісії, дати його на руки. Нам апарат ради сказав, це рішення відсутнє. Тому нами було трьома членами з п'яти наявних, було складено протокол в тому, що по цим двом питанням, що в апараті ради даного проєкту рішення немає, відсутнє. Ну, по-перше, я б не згоден з тому, що збиралась комісія по законності. Збиралась певна частина комісії по законності. Це перше. Не треба казати про те, що збиралась комісія. Ви зібрали трьох членів, остальних не повідомили, прийняли якісь рішення. Це перше. Друге. Дане питання було внесено в порядок денний. Проголосували за це депутати, і питання було внесено. Щодо комісія не може особисто трьома членами скасувати рішення ради, хоч і протокольне. Тому я прошу головуючого вести засідання згідно порядку денного. Марк Анатолійович, значить, з приводу того, значить, ви прекрасно знаєте в положеннях про комісії, що комісія є легітимною і може приймати рішення, коли є більшість. З приводу того, що дзвонили, значить, доповідаю вам, два останні члени комісії, які не з'явилися, це Аніщенка і ви. Вам дзвонив Довгий, я дзвонив Аніщенка. Аніщенка з'явилася о 10-й годині, не було їй на той момент поспілкуватися. Ми самі про це дізналися о 9-й, десь 30, о 9.35 ми зібралися о 9.50. Це по-перше. Ми просто констатували, що його немає в апараті ради. Тобто, вибачте, за що ми повинні голосувати, коли ми навіть не бачили цей проєкт? В апараті ради його не було. Вибачте, ну з голоса. Ну ми можемо прийняти рішення, що ми приєднуємося до Митного союзу Гондураса з Гватемалою. Ну це ж не буде законне рішення. Дякую. Депутат Лукінський, прошу. Шановні друзі, шановний голова комісії, ніяка комісія не може відмінити рішення сесії, яке вже пройшло. Тобто ви можете якусь тільки свою думку висказати, більше нічого. Я хочу так. Розумієте? Ви сказали свою думку, і все. На цьому закінчено.
але є рішення, є порядок денний, і в порядок денний винісено це рішення. Будь ласка, не мешайте його проведення. Шановні колеги, одну хвилиночку. Я надам слово Юрію Олександровичу. Він вчора вів сесію, тому що в протоколі питань порядку денного немає нічого зареєстрованого. По-перше, я вчора був головуючий на першій частині пленарного засідання 27-ї сесії. Протокол оформляється уже після закінчення сесії. Так, так було, так є і так. І так, я думаю, ще буде. Друге питання. Дійсно, протокольним рішенням 16 голосами вчора було включено до порядку денного розгляд питання про кадри. От так от. І дійсно, воно включено. Перед тим, як його проголосувати, депутати мають ознайомитись з цим проєктом в друкованій формі і проголосувати за це пропоноване рішення. Доповідач, хто є автор проєкту, доповість. Просто зараз, мабуть, є можливість роздати депутатам цей варіант і доповісти, і нема жодних перешкод пройти процедурно, щоб воно було і оформлено, і закріплено. Тому що ми, в першу чергу, ставимо в серйозні заручники працівників апарату Ради. Ми інколи пробуємо щось говорити, а як його далі оформляти, ми не знаємо про що. Так пише закон, і я думаю, всі депутати за мною погодяться. Я абсолютно з вами згоден, але питання стояло дійсно про кадри, тому що ситуація, і ви, кстати, як вчора, коли головували на засіданні, зі мною цілком погодились, що ситуація з кадрами в виконавчому комітеті вкрай незадовільна в плані їх наявності і присутності. Слава Богу, сьогодні хоч міський голова появився. Тому що питання дуже, я думаю, важливе. Щодо наявності письмового рішення, я просив би головуючого зробити технічну перерву 10-15 хвилин, і ми надамо рішення, ознайомляться депутати і підемо далі. Ми не раз так вже робили і не бачили жодних підстав для якихось маніпулювань з цього приводу. Але те, що відбувається в місті, я вважаю, що це не дуже добре. І як принаймні обговорити це питання, ми зобов'язані. На вимогу. Депутат Довгий, прошу. Вчора так проводилось це рішення. Вчора, я так розумію, був проект рішення якогось або те, якісь пропозиції. Але його внесли до порядку денного, значить він уже був, я правильно розумію? Його ще не було. Тоді не зрозуміло, чому вчора його не надали. Сьогодні, з самого початку. Це що, затягування, чи для чого це робиться? Це поясніть мені. Шановні друзі, декілька хвилин. На комісії... Читаю статтю 13, порядок денної сесії. Затверджується Радою перспективного плану роботи. Пропозиції депутату, пропозиції постійних комісій, пропозиції депутатських фракцій, пропозиції, поданих громадою в порядку місцевої ініціативи. Пропозиції виконавчого комітету за власною ініціативою. До порядку денного включаються пропозиції, які надійшли з письмовим обґрунтуванням не пізніше, ніж за 10 робочих днів до початку роботи сесії. Наш порядок денний, який ми затвердили, по якому ми працюємо. Я не хочу зараз його коментувати, в нас є голова комісії по законності, але це наш документ внутрішній, по якому ми працюємо. Якщо... У нас є питання, які вимагають термінового рішення. Так, ми можемо тоді з голосу їх проголошувати і вирішувати, тому що це є форс-мажор. Це питання, які впливають на життєдіяльність міста. Кадрові питання, я вважаю, може я помиляюсь, ну 10 днів – це невеликий термін, щоб ми потерпіли. І кадрові питання з приводу керуючого справами чи яких інших. Так вже його нема 4 місяці. Якось місто працює, живе. А міський голова був один десь близько... Теж 4 місяців не було заступників секретаря. І працювало місто потихеньку. І непогані результати по року роботи. Будь ласка, я надам слово зараз Черічанському, хай прокоментує. Він голова комісії. Я тільки за те, щоб ми не порушували Конституцію і закони. Єдине. Тому що любий мешканець громади Світловодська позивається до суду, скасовує рішення, і це є привід уже до, ну ще одне рішення, два рішення до перевиборів. Дуже не хотів би, щоб так відбулося. Я пропоную, якщо нам зараз ми проголосити перерву, якщо ми повинні ознайомитися депутати з цим рішенням, ну і потім уже тоді визначатися з приводу... Дякую. Оголошується перерва 15 хвилин.